Шановні друзі, сумний початок тижня, смертельна ДТП, Минський проспект. Ви бачите підбитий транспортер, далі підбитий, здається, Lexus. І біля швидкої допомоги мотоцикл та тіло мертвого мотоцикліста під відбійником, під пакетом. Тут його не видно майже, трошечки тільки. На місці вже поліція працює, оперативно-слідча група. На жаль, достеменно невідомо, що трапилося, але бачите, два авто підбиті і мотоцикл, котрий їхав їм назустріч. Цінуйте життя, будь ласка, друзі, ставте якісне екіпірування і не перевищуйте, будь ласка, швидкість. Цінуйте життя.